смартфоны. У Конфи! Я прийшла на «Голос діти», щоб стати справжньою співачкою своєї країни. Всім привіт! Мене звати Каріна Столаба, мені 14 років і я з міста Івано-Франківськ. Коли прогулюєшся по Івано-Франківську, потрібно в усі очі дивитись по сторонах, адже кожен будинок являє собою твір мистецтва. І саме в Івано-Франківську я розпочинаю свій творчий шлях. Займаюсь вокалом з 5 років. Нещодавно у вокальному конкурсі від університету Короля Данила я виграла безкоштовне навчання на юриста у цьому університеті. Батьки у цьому побачили знак долі, що я точно мушу туди піти, що це не просто так, точно то, що тобі треба. Ну, це не мені треба, це батькам. Я в майбутньому хочу мати професійну музичну освіту. Саме музика, творчість, те, в чому я хочу жити. Батьки мене не розуміють. Дуже часто ми сваримося, можемо навіть там 2-3 дні не говорити. Ну, поки що моє дитя мене не чує. В неї одне перед очима – сцена, фанати. Хочу, щоб дитина здобула освіту, а співати вона може в будь-який час. Якщо Каріна зможе повернути всі 3 крісла, тоді це нам докаже, що треба дати дитині шанси співати. Цікаво, хто наступний учасник, так? Головне – удачі. Зараз переді мною стоїть така місія – показати, що моє місце саме на сцені. Давай послухаємо. Браво! Дякую. Такий шалений драйв. Я в шоці. Як тебе звати? Каріна, мені 14 років. Я приїхала з Івано-Франківська. А я Івано-Франківськ дуже сильно люблю. І взагалі я бачу, ти на мене щось дивишся та й дивишся. Що це означає? Це все твоя шапка і все. Джамала нажала перша, але я мав бути перший. Я нажала, тому що я відчула відразу цей шалений грув, який в тебе є. Чому саме така пісня? Мій тато, він військовий, так. І в нього там був такий гурт. І там нам треба артистка. І я така думаю, може й то попробувати. І мені кажуть, давай рок. Там якраз якесь свято було в військовій частині. І я така,
Круто. О, уроки. Він мені одразу сподобався, я така, оце моє, це точно моє. Ось я і відчуваю. І це точно твоє, тому що ти дуже гармонійна в цьому всьому. Я просто в захваті від пісні, від тебе, від перформансу, який ти сьогодні зробила. Дякую. Ви знаєте, у мене зараз дежавю. Так. Бо колись на Чорноморських іграх я бачив дівчинку, яка була в такій же курці і співала рок-пісню. Це була Надя Дорофєєва. Насправді, їй було 16 років тоді. І я щось бачу і відчуваю, що просто ми можемо зійтися. Розумієш, це хімія музична, яка може бути у вас з Надією та зі мною. Тому ми запрошуємо тебе, як ті, які зустрілися під рок-пісню і зробили свій гурт. Дякую. Не рок, але... Не рок, але гурт. До кого Каріна піде? Мені кажеться, до «Время стекло». «Время стекло»? Це вони так хочуть. А тепер послухайте сюди уважно. Я люблю рок, я його співаю і я його вмію виконувати. Я навчу тебе, як правильно співати, я навчу тебе перемогу. Я тими крилами стану, як орел, і захищу тебе і подарую перемогу від Бога і від мене. Ходи сюди. Ходи до мене. Я дуже вам вдячна, що ви повернулися. Для мене просто, я не знаю, якийсь шок. Це просто мрія мого дитинства, потрапити взагалі на цю сцену. І ще й три крісла. Ти молодець. Дякую. Просто відчуй серцем. Ходи додому, маленька, ходи. Я обожнюю музику кожного з вас. Ви нереально круті в майбутньому. Я хочу бути такою, як ви. Я хочу до вас. Ей, звісно! Дякую! Дякую! Я ж говорила, це судьба, розумієш? Ти знаєш, просто вона так дивилася на дітю! Я таку зустрів Наді, я просто пам'ятаю. Передай татові привіт. Боже, а яка вона красива! Великий! Вона просто... Вау. Добрий Наталі день! Наталі Портман, ти просто така красива, я в шоці. Я так рада! Ходімо, познайомимося. Тато тут? Так. Да. Зараз ми таткові подякуємо. Я тобі скажу, дуже неприємно, коли зі Львова, з Франківська, і не вибирають тебе. Ти неймовірна, ми попрацюємо, це буде дуже круто, ми ще всіх шокуємо, я впевнена, матеріалом, ми будемо... А це вже зараз? Ви тільки що зробили? Це Чорноморські ігри. Надя, все зійшлося. Чорноморські ігри. Клас. І що? Дуже класно. Тато ридає. Такий щасливий, так, боже. То що, вас вибрали, а не дітя? Від щастя, дітя. Не заздри, пороки за нас. Будь ласка. Та я радію, але якось неприємно часу. Я не знаю того, що вона була теж на Чорноморських іграх, кстати. Точно так же, як і Надя. Я просто почувствував це. На слоб, я теж був. А Джамала теж була? Ти була на Чорноморських? Я був. Ти виступав, як конкурсант ти був там? Так. Ти що, доспівав класику? Ні, я співав. В ріку переростав, дзвінкий ручай. Ой, клас.